Ну, гріться він не гріється. Єбать. Вибачте. Йому такий мамонт. Сподіваюсь, він робочий. Тиньк. А от трієчка чомусь не світиться. Свіч. Свіч з неробочими портами. Ось хрестики, бачите? Вітаю, друзі. І так, маємо ось такий свіч. Клієнт сказав, що калиться ось цей прос. До речі, бачите, могло бути більше. Цей нормальний. Тобто ці порти працюють, ці порти не працюють. Ну, давайте для початку ми його спробуємо увімкнути. І подивимося, чи відповідає воно дійсності. Так. Все прикольно, тільки я ніякої індикації не бачу і слово взагалі. Кнопочок теж немає. Мабуть, вартує живлення увімкнути. О. Ну так, засвітилися ці, а ці не засвітилися. Так, поки. Ну, є таке. Є таке. Не обманув. 36, 43. Треба, коротше, ловити. 46, ну, як бачите. А сусід його 26. Ну, тоді окей, не будемо гвалтувати. Вимикаємо. Так, ну що. Ну, по суті, по ньому видно. Чому? Тому що він підгорає. І... О, отак видно. Якщо я не помиляюсь, то там була блискавка. Блискавка Маклін. Так, стоп, це нам не треба. Спочатку треба... Є... Прикольно. Залили китайці. Тим, що воно випадає. Так, легко. Так, а тут треба підчепити. І випадає легко і добре. Як то кажуть, баба з возу кобила в курсі справи. Все, спереді нічого, крім заглушок. Заглушки нам дарма не треба. Так, клієнт просто купив в Китаї сам. Тому робимо навмання. Ну, тут зрозуміло, що тут проц. Я думаю, що тут до ворожки не ходи, але чи тільки процом вирішиться справа, чи що ще буде? Питання залишається відкрите. Так, ще один гвинтик. І ще один гвинтик. Гвинтик за гвинтиком поганяє. Ні, заховався ще один партизанчик. Так, тут головне, я не знаю, чи там стоїть резистор, щоб розряджати конденсатор, але краще не чіпати. До речі, блочок на термогумки. Так, а тут нічого. Значить, і не гріється. Ось єдине місце. А що тут було? 3 вольта, UART, X, Ground. Ну, походу, це для програмації. Що тут пляма така? Може, тут програмували щось колись. Ось тут, бачите, така плямка, наче щось було. Так, з цієї сторони у нас нічого немає. Тобто тут я не бачу питання. Ну, давайте ми, як мінімум, зараз з вами разом подивимось. Так, проц і проц. Ну, тут навіть обв'язки немає. Що у нас коїться? Типово по конденсаторам. В смысле, це не граунд? Ну, прикольно. Хі-хі. Весело. Ну, ладно, тоді так. Бі-бі-бі-бі. 5. Ну, 5 Ом терпимо. 4,5, 5.
Але порівняємо зараз з собратом. Аналогічно. А тут, до речі, кондюрі побільше буде. Ну, в принципі, норм. Як бачите, тут так само зараз тільки стати щупами гарно. 4,5. Тобто це нормальне робоче положення проца, але він калиться, він пробитий. Ну що, преднагрівач ставимо і знімаємо. Так, плата нагрілася. Єдиний момент, бляха, телефон на зарядці, мабуть, зараз, чекайте, я буду чіпляти. Так ось, продовжимо. Купив нову насадку в Китаї, а вона зразу свистить. Не знаю, чути вона чи ні. Стандартно не свистить. Тихіше станція працює, тому вибачайте, буде трошки свистіти.
Так, ну що, як в кінці відео бачили, якісний ворог хорошого. Ну, то таке, поправив. Це я на рахунок ніжки, яку я зачепив, і вона зігнулася. Навіть якщо б я її зірвав, то я, в принципі, відновив би. Маю таку практику в таких мікросхемах відновлювати вирвані ніжки. Не то, що я їх виривав, а то, що коли приходили подібні мікрухи з вирваними ногами, а точніше з гнившими ногами, але мікруха жива була. І мікросхем не було, свого часу з цим було печально. Тоді Аліекспреса ще не було, тільки починали. То, в принципі, під мікроскопом трошки постаратися і ніжки відновлювалися. Тоді ще, правда, зі скальпелем, зараз вже фрезери всякі є, дрімлери і тому подібне. А тоді тільки скальпель і все. І причому паяльник старого типу, не новий, сучасний, який температуру, на жаль, нормально віддає. І то ви бачили, я підігрівав паяльні станції трошки, тому що віддає. Але тут металу багато, і як тільки десь земля була, то воно зразу казало до побах. І ніжки починали зліпатися, олово не забиралося і тому подібне. Так, ну що, зараз момент істини. Або воно увімкнеться, або воно не увімкнеться. Зараз я все під'єднаю, а потім ми будемо це діло вмикати розетку, щоб було видно, що у нас з портами. Нас це цікавить. Тому давайте. Бо тоді щось короткача. Ніфіга. Бачите, зацілись тільки ці порти. Ці блимнули і все. Ну що? Тут прошивочка ще. Спяйка стоїть, скоріше за все. Ну, гріться він не гріється. Єбать. Вибачте. Я руку поклав, мене довбанула. Але добре, що у мене імунітет. Треба буде запікати. На 220. У мене тільки шарахне, я віддергаю і все. Так, ну можливо щось треба йому тицнути. Зараз пошукаю. Ага! Було неприємно. Зараз пошукаю, чекайте. Так, йому такий мамонт. Сподіваюсь, він робочий. І ми його будемо як прилад навантаження використовувати. А я думав, що це ці. Це пої, все, вибачте. То я не подивився. Це пої, це у нас порти. Ну тоді все. Тоді воно живе.
Тиньк. Ну що, клієнту повезло. Тиньк. Зараз всі проклацаємо. Тут щось не дуже. Тиньк. А от трієчка чомусь не світиться. А чому? 5 світиться. 7 світиться. А чого 3 не світиться? Ку-ку. 3 не хоче. Так. Ну, пайка там у нас все окей. Треба ще подивитися, чи нема запобіжників ніяких там. Так, ну як бачимо, тільки трієчка у нас не працює. Давайте тут перевіримо. Можна, в принципі, не защелкувати. Тримати защелочку. Так, тепер вверх. Ну, тут скарг на ці не було, але треба пройтись. Так, ну що ми маємо? Ми маємо, що у нас стрічка не працює. Бачите, круть-верть ніяк. Ну, пої у мене нема, що під'єднати. Ну, точніше є, але я не буду свій відеорекордер від'єднувати зараз. Так. Тоді що? У нас є кондьори. Чи це не кондьори? Чи це варістори? Коротше, треба подивитися маркування. Є ще якийсь контролер на Realtek схоже. Там крабік. І запобіжники. Ряд запобіжників. Давайте ми для початку спробуємо ряд запобіжників. Ще зрозуміти, які з них троєчка. А, ну і ще діоди у нас можуть просадити це діло. Я думав, що вже знайшов. Не вгадав. То просто був лак. Так, з запобіжниками все окей. Діоди не коротять. Так. Ну і кондьорчики. І кондьорчики. Так, щось мені ліньки знімати плату. Написати, що 13 де. Не судьба, ні. Третій, вірніше. Так, як тебе прозвонити? Хто мені скаже? Так, голова в кадрі. Вибачте. Не по логіки воно повинно запобіжники виходити. Але який з виводів? Тут я не знаю. Знову ж таки. Бляха. Так, 3. 3. Ну, уявимо, що це 3. Хочу зрозуміти. Чи сюди воно взагалі виходить? Мені ліньки розбирати. Не може бути не 3. Так, ладно. Треба ж все ж таки віддати повністю зібраний. Вірніше, повністю робочий. Підпалив руку, бо так, ах, неприємно було. І оце треба подивитися, що це таке. Так, наче все. Заглушки. Заглушки. Да що ж таке? Що в мене все з одним гвинтиком ніяк? Він ховається тут. Так, раз, два, три. Йолочка горить. Так, вибачайте, то у мене малеча трошки виридує.
Вже вечір спати хоч. Ага, тут у нас ще є діодики. Діодики і діодики. Значить так, у нас ось цей. Ось цей. Давай ми тебе для початку знайдемо. Портативний порт. Пробую. Ось так кладу. Значить, це він. Окей. Далі пробуємо якось. Ні, треба щось таке плоске покласти, а зверху покласти. А щось таке плоске покласти, щоб воно лягло, щоб воно під рукою зараз щось швидко таке було. Як назло, завжди такого нічого необхідного немає. А ну давайте. Ось так. Піде. Зараз подивимось. Ну, майже всі задіяні. Так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Значить, це наш. Подивіться, що це у нас. Що за елемент? Іди сюди. Ну, воно точно не пробите. Давайте ще ці діодики. Угу. Так, окей. А що у нас тут? Я взагалі не бачу. То ризики, не ризики, що там таке стоїть. То запобіжники. Не дзвониться, тому питання риторичне. Що то стоїть таке, грець його знає. Так, ще раз. У нас вихід ось цей. Ось він. Сюди. Третій справа. Третій справа. Як до тебе туди добратися? Є. Зрозуміти, чи воно виходить на запобіжники потім, чи воно через мікруху. Так, що я запобіжник з двох сторін перевіряю. А, молодець. Ай, молодець. Ну, вряд ли воно через діоди. Прикольно. Куди ж ти йдеш, доріжка? Куди ти? А це не граунд випадково? А, так це граунд. А, ну тоді там все окей. Ну і що тебе далі тестувати? Куди тебе тестувати? Як тебе тестувати? Хм. А ну ще раз. За короточку поставити. Каратулю. Каратулю і трататулю. Ну навряд чи. А ні. Воля. А на виході нічого немає. Так, а ну давайте сусіда візьмемо. Що нам сусід скаже? Частково бачите так само. Але і на виході немає. Значить, це якісь різюки. Так, тут у нас по нулям. Так, там мегаоми. Там мегаоми у нас, значить. Так само, мегаоми. Ну, тоді що? Тоді третій проц. Ой, третій порт, привіт. Далі, походу, а, тут якась блоха стоїть. А, вертаюсь до мікроскопу, чекайте. Так, ну що, як ви бачили зі ставочки, то у нас ризики були вибиті. Це не просто ризики, це ризик-запобіжник, якщо так можна висловитися. Коротше, задовбала мене ця плата. Давайте зберемо. І будемо сподіватися, що все нарешті
у нас запрацює. Бо я вже трошки втомився і хочу йти спати. Бо вже ніч. Я поки підібрав ці рюкзаки, то по розміру не зовсім підходящий, але, в принципі, головне, що опір і тип резистора, що немало важливо. Коротше, кажучи, ще той гемор. Ось так. Все. Є таке чудо-юдо. Заглушки вертаємо назад. І дубль 2. Це 20, 30, 50. Не так, не так. Ей. Я ж кажу, що я вже спати хочу. Бачите, вже починає гальмувати. Нічого, і що? Треба йти спати. Тягнув, я думав, що полізла. Це так, окей, все. Все, дороблю і йду спати. І головне десь 20 хвилин лізти. Бо було неприємно. Так, роутер. Роутер у нас є. Світло у нас є. Блимк є. Так, ну, от, до речі, він проаналізував всі порти зараз. Все засвітилося. Ну, давайте ще раз нуля. І що? Тепер перший не працює. Чи знущається, сволоч? Так, третій працює. А, ні, все, не контакт був. Є. Піду поверхню, щоб було швидше. Є. О, ще цей. Є. Коротше, самі бачите, то я тут заєкаю вас. Arbeiten і працювай. Коротше, ще раз. Бо було по першому питання. Ну і третє. Все. Я його добив і победив. Переміг. Ось так. Ось таке чудо-юдо. Так, знеструмлюю, бо я манав. Боляче було. Неприємно, принаймні. Ось такий ремонт. Ну, без мікроскопа, я думаю, що ви і не скажете, що вона паялася. Ось вам порівняння ця і ця. Камера ще б фокуснулася на неї, було б чудово. Раз і два. Все, готово, можна віддавати клієнту. Ось такий не супер складний. Клієнт вгадав з мікросхемою, повезло. Але в той же час кропітний ремонт, господи, все, я реально втомився. Бо пропаяти кожну ніжку, ну ви самі бачили. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписку, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!